Засідання Чопської міської ради розпочалось з депутатських звернень. Зокрема, представники фракції «Єдиного центру» внесли питання щодо звільнення з посади заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Інформацію, яку доводили громадянам і працівникам наших комунальних підприємств, вона не зовсім відповідає дійсності. І люди вводяться в оману, і стріли переводяться на депутатів, які не бажають якоби виплачувати зарплату нашим дійсно шановним працівникам, які виконують свої обов'язки на об'єктах комунального господарства нашого міста. Та запропонували внести до розгляду порядку денного питання щодо зняття із займаної посади секретаря Чопської міської ради, який, на їх думку, неналежним чином виконує свої обов'язки. Повноваження секретаря Чопської міської ради має бути строково припинене у зв'язку з систематичним покладенням його повноважень. Уже не один раз депутати видять, як збираються депутати, як виносяться систематично непідготовлені рішення. Скільки разів на сесії вже виносились питання про неготове рішення. Свою позицію щодо цього висловив міський голова. Каже, бачить у таких діях тільки політичний підтекст. Частина депутатів не дуже виважено підійшло до цього питання. Я розумію політичну подопльоку, але треба мати трезву голову, щоб щось пропонувати. Ну добре, знімемо. Що далі? Є у вас якісь пропозиції? Нема. На цьому політичні пристрасті в сесійній залі не вщухали, адже мова пішла про заборгованість заробітної платні перед працівниками комунального підприємства «Водоканал» міста Чоп. З їх слів, грошей вони не отримують вже 5 місяців. Щоб з людьми розрахуватися, щоб якось так вискочити з цієї ситуації, тому що зараз у мене 5 заявлень лежить на увольнення. А працювати на КНС нікому. Ситуація довкола фінансування комунального підприємства спричинена підняттям мінімальної заробітної плати, підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали, електроенергію та іншими об'єктивними факторами, каже міський голова. При цьому тарифи залишались без змін, а тому підприємство навіть не могло вийти в нуль. Тому, аби хоча б досягнути цих фінансових показників, вирішили підвищити тариф. Хоча підвищення поки не дало результату. На сесії розглянули питання програми фінансової підтримки, за якою підприємство на покриття заробітної плати з міського бюджету виділялось близько 800 тисяч гривень. Вони є в бюджеті, вони передбачені. Тільки голосування за, ми виділяємо кошти на те, що вже неодноразово доказувалось, обговорювалось, показувалось на фактах, на руках, на пальцях. Зрештою, підтримали питання тільки 6 депутатів. Під час голосування працівники водоканалу покинули залу засідань з криками на адресу присутніх обранців. У підсумку депутати прийняли пропозицію одного зі своїх колег провести повний аудит комунальних підприємств міста, аби знайти причини фінансової ситуації, яка склалась.